Вітаю! Хмельницькі депутати ініціювали звернення до вищих ешелонів влади щодо локдауну та тарифів. Комунальники розповіли, як слід чинити з святковими ялинками, а педагоги поділилися, як самі навчаються у період карантину. Тож не перемикайте, далі лише про актуальне. У період епідемії коронавірусу в МОЗ продовжують працювати над новими медпрограмами та фінансують ті, які започатковані раніше. Вже затверджено номенклатуру, визначено напрямки за нозологіями. Зокрема, 6 програм планується до включення до складу тарифів та будуть профінансовані Національною службою здоров'я, кожній лікарні, яка надаватиме відповідний вид медичної допомоги. Це ті програми медичних і централізованих закупівель, що передбачали придбання ліків для надання послуг за пріоритетними тарифами. Це, наприклад, такі напрямки, як гемолітична хвороба новонароджених, дихальні розлади новонароджених, кровотечі, перитонеальний і дитячий діаліз, а також ліки для серцево-судинних захворювань. Додатково було прийнято узгоджене рішення передати для індивідуальних закупівель реагенти за програмою дитячої онкології, оскільки специфічне лабораторне обладнання вимагає від закупівельників роботи з великою кількістю номенклатури, в той же час, коли ми маємо невеликі кількості товарів з короткими термінами використання та необхідність системності і ритмічності поставок. Національна спеціалізована дитяча лікарня «Охмадит» та відділення онкогематології Національного інституту рака отримують для проведення цих закупівель необхідний фінансовий ресурс з централізованої програми. Крім того, рішенням постійної робочої групи з питань супроводу закупівель лікарських засобів та медичних виробів розширено перелік напрямків Державному підприємству «Медичні закупівлі України». Відтепер підприємство здійснюватиме закупівлі для таких напрямків, як замісна підтримуюча терапія, орфанні метаболічні захворювання, імунобіологічні препарати від хвороб, які супроводжуються високим рівнем летальності, муковісцидозу, первинних імунодефіцитів, ліків для лікування туберкульозу, ювенільного ревматоїдного артриту. Третє за рік, але позачергово депутати Хмельницької міськради зібралися на сесію. Серед питань, яких було всього декілька, розглянули і найгарячіші. Як от вирішили звернутися до президента та уряду щодо недоцільності жорсткого локдауну та скасування непосильних для містян тарифів на комуналку. За процесом стежила наша Наталія Фурман. Чи то дійсно депутати Хмельницької міської ради почули думку народу? Чи ж вирішили не відставати від колег та на старий новий рік зібралися на третю позачергову сесію, аби ухвалити звернення до центральної влади? Найперше погодилися, що вводити жорсткий локдаун на території громади недоцільно. Тож вирішили донести це і урядовцям. Ті негативні наслідки, які зараз на даний час в нас будуть як недокожені кошти до місцевого бюджету, я це навіть не говорю про це. Як зараз, що говорити людям, що говорити бізнесу? В даній ситуації зараз, січень місяць, холода вдарили, треба торгувати, працювати, наприклад, розважальна індустрія, наприклад, ресторани, бари, там, я не знаю, там, швейні фабрики, все остальне зупинили. Для чого? Смисл? 5-6 тисяч людей захворювань кожен день зупиняють. Для чого? Де? От, ну, я не знаю, таке відчуття, що хочуть всіх загнати в фінансову кабалу. Зато банки працюють, ломбарди працюють, беріть кредити, скільки ви хочете. Обранці вимагають скасувати додаткові протиепідемічні обмежувальні заходи та в подальшому запроваджувати їх лише на території регіонів, де ситуація із захворюваністю на межі. Міський голова запропонував і свій варіант вирішення ситуації. Схожа формула існувала, власне, вона називалася адаптивний карантин. Ну і вона, як на мене, з усіх, які була найбільш зрозуміла і доцільна. За 35. Окрім того, обранці ініціювали ще одне звернення щодо необґрунтованого підвищення тарифів. Ми маємо розуміти, що це зростання для наших комунальних підприємств потім випливає на платіжках наших хмельничан. Так? Тих людей, які безпосередньо нас обирали, нас делегували сюди, щоб ми захищали їхні
інтереси. Просто, ну реально, виживання людей, нам ще тут накладають тарифи, які в подальшому планують, в подальшому і далі збільшувати до 30% вже в першій половині 2021 року. Хоча й депутати на місцях вплинути на рішення урядовців не можуть, кажуть, принаймні ці звернення змусять державних мужів прислухатися до українців. Завершилася ж сесія святково. Міські обранці з певним почуттям виконаного обов'язку приймали щедрівки від військових та волонтерів. Щороку на різдвяно-новорічні свята перед українцями постає вибір – ялинка штучна чи жива? А опісля гулянь – нове питання – як правильно слід живе дерево утилізувати? У 2021-му хмельничанам пропонують позбутися ялинок із користю, даруючи тепло іншим містянам. А чи усім відомо, як правильно це робити, ми запитали. Яка цього року ялинка прикрашала ваш будинок? Штучна чи жива? Жива. Сосни. Дуже духмяна, вона ще стоїть, жодна не впала голочка, і ми нею дихаємо, ми дуже задоволені. А скажи, будь ласка, чи знаєте, як утилізуються ялинки вже після свят? Ну, я знаю, що в великих містах їх спеціально збирають в контейнери, потім приїжджає така машина, яка одразу переробляє те все на мілкі такі щіпочки, і вивозяться вони потім як навіть у добриво. А в нашому місці, мабуть, також щось таке є. Ну, люди зазвичай складають там біля контейнерів. А далі, подальшу долю їх ніхто не знає. Ну, нам би хотілося, щоб це все було чисто і щоб слідів якихось таких, щоб вони валялись до літа, як було колись. Щоб цього не було. Гілочки. Просто гілочки. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, як утилізуються ялинки? Так, подрібнюються. Або свійським тваринам віддається. Яка ялинка цього року прикрашала ваш будинок? Штучна чи жива? Штучна. А чому обираєте штучну? Ну, тому що це не на один рік покупка, і тому що від неї голочки не обсипаються. Я передаю штучній. Штучна довше стоїть. Ну, так як в цьому році не дуже в нас ялка довго буде стояти, ну, штучній більше. Тому що не дали людям з карантином погуляти, порадуватися ялкою. Яка ялинка цього року прикрашала вашу оселю? Штучна чи жива? Жива ялинка. Я дуже люблю, щоб був запах ялинки. І це перший признак нового року – мандарини, ялинка жива. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, як утилізуються ялинки вже після свят? Так, я знаю. Я, правда, не знаю, де в нашому місті це робиться, але ж я знаю, що це добре. Наш будинок. Є декілька живих ялинок, які у дворі. 10 штук. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, як утилізуються новорічні ялинки? Вони перемолюються і споживаються тваринами. Яка ялинка цього року прикрашала вашу оселю? Штучна чи жива? Ніякої. А чому так? Бо в мене жінка не витримує, в неї серце, вона хімії не хоче. Я в одному році купив на базарі ялинку, то дзвони поздравляють, а я мав скору визивати. Отака ялинка. Вони, окається, бризгають чимось її. Так що в цьому році ніякої. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, як утилізуються ялинки вже після новорічних свят? Не знаю, бо я в селі живу. Яка ялинка цього року прикрашала вашу оселю? Штучна чи жива? Штучна. А чому штучна? Ну, тому що я навіть не знаю. Може, тому що я, як еколог, я не сприймаю. Викидати на сміття, я розумію, що воно переробляється, але не хочу. Та й смітить вдома. Зазвичай хмельничани використані ялинки або спалюють, або вивозять на смітник. Між тим існує безліч способів повторно використати ці дерева і зробити це з користю. Як і де, дізнавалися наші кореспонденти. Святкове призначення виконали. Комунальники об'їжджають смітники міста, де навіть з 1 січня хмельничани почали викидати новорічні красуні. Однак, як робити це правильно, знають не всі. Є такі випадки, коли
мешканці міста, можливо, там з якихось певних причин, але не зовсім правильно поводять себе з цими дерев'ятами, навіть лінуються інколи виходити на вулицю для того, щоб її винести в потрібне місце, вони просто викидають їх через балкони. Є для того відведені місця, саме місця біля контейнерних майданчиків. В жодному разі не потрібно ялинку кидати в контейнера, оскільки в подальшому це загрожує тому, що контейнер буде переповнений, завдяки тому, що ялинка сама по собі має великий об'єм. Кожного дня декілька екіпажів по всьому місту проводять підбирання цих ялинок. Після цього дерева відправляють на полігон твердих побутових відходів. Процес переробки досить швидкий, а головне – дієвий та корисний. Ялинки ми переробляємо почти кожен рік. З нового року, коли вже починається осипаються ялинки, люди починають їх масово викидувати. Звозить машина нам сюди, на рубільну машину, переробляємо на щепу і використовуємо для опалення твердопаливних кутлів, на лазню даємо і на приют, де собаки. Утилізують ялинки систематично задля екології та економії міста. Фактично це вже є традиція кількох років, це є своєрідна економія і для комунальних підприємств, і це є якраз і переробка, вторинна переробка ялинок, те, до чого ми прагнемо, тому що «Розумне довкілля Хмельницьке» якраз має на меті донести до громадян, що потрібно або повторно використовувати речі, або їх переробляти і взагалі розумно поводитися з відходами. Правильна утилізація ялинок – важливий внесок у боротьбу з глобальним потеплінням. Двометрове дерево, розкладаючись на сміттєвому полігоні, викидає в атмосферу близько 16 кг вуглекислого газу. Якщо ж його спалити або переробити в тріску, вуглецевий слід можна зменшити у 5 разів. Дистанційне навчання стало справжнім викликом не лише для батьків, учнів та вчителів, а й для тих фахівців, які готують освітян до нових умов праці. Щотижня в дистанційному режимі у Хмельницькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти навчається 250 педагогів. Як проходить такий процес, у чому труднощі та переваги онлайн-комунікацій – про це далі у нашому сюжеті. Уже як 3 роки у Хмельницькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти існує окремий центр дистанційного навчання, що саме став у пригоді з початком карантину. Наразі із 30 штатних працівників майже половина навчає педагогів, як передавати знання онлайн. Ті у своїй роботі використовують 4 інформаційні платформи. На сьогодні ми працюємо в сервісах Classroom, Zoom, Meet і Adobe Connect. Це платформи, які почали розвиватися за останній рік, і більшість вчителів просто не знали механізм, як цим користуватися. Тому перша методика наша була і сама основна – навчитися самим і показати переваги цього навчання нашим педагогічним працівникам. За час пандемії вчителі налагодили діалог у комунікаційному просторі. Та все ж найважче працювати по-новому вдається вчителям із віддалених сіл, де виникають проблеми із доступом до таких ресурсів. Але труднощі, що виникають, намагаються якнайшвидше здолати. Є труднощі, але вчителі-пенсіонери зараз активно включаються молодь, діти, внуки, родичі, там чоловік, дитина і допомагають старшому поколінню все-таки це опановувати. Як і під час будь-яких навчань, у педагогів також перевіряють засвоєне. Ми беремо ті теми, які ми їх читаємо, ми їх включаємо в загальний тест. Мета – це рефлексія. Побачити свої можливості, побачити свої проблеми, з якої теми, з чого я, чи з методики, чи з фаху є в мене проблеми, над якою темою мені треба працювати або звернути увагу. Як розповідають фахівці, якісна дистанційна освіта потребує взаємозв'язку батьків, дітей та вчителів. Однак є інші фактори, через які онлайн-навчання програє очному. В першу чергу це нормативна база, яка недосконала, яка не може відрегулювати багато питань в дистанційному навчанні. Перше. Друге. На сьогоднішній день не відпрацьовані механізми матеріально-технічного забезпечення робочого місця вчителя на всіх рівнях, починаючи від нашого інституту і завершуючи сільською школою. Результат освіти буде тоді, коли будуть застосовуватися різні методи, в тому числі і очні. Тож так чи інакше, вчителі на боці живої комунікації, яка, переконують, необхідна усім учасникам освітнього процесу.
Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії стали учасниками волонтерського руху «Вітання з новорічними та різдвяними святами людей з вадами слуху» та вивчили одну з відомих щедрівок «Ой, сиве та й зозуленька» мовою жестів. Що вийшло – дивіться. Новорічно-різдвяні свята – особливо теплий та душевний період. Ми ж зичимо, аби ці приємні емоції і умиротворіння супроводжували вас увесь рік. До нових зустрічей в ефірі!